Андрей, иди сюда, блин. И похоже на усе. Вибух почув. Гучніше, ніж все, що я чув до цього. У мене вікна на другу сторону виходять, ну а тут, як бачите, повилітало. Ну, гучно, страшно, картина зі стіни впала, ну що. Я на кухні сидів, в ліве ухо немножко заложило. Ні тривоги не чув, ні свіста не чув. Сразу ударило, не успів злякатись. Злякався вже потім. Я не против. Обстріли велися з радянської причепної пушки «Гіацинт». Снаряди, артилерійські снаряди, осколково-фугасні калібру 152 мм влучили по цивільних будинках. Снаряди, які потрапили, дальність їх польоту десь 30 кілометрів. І, на щастя, сьогодні, в усякому разі, на цю годину загиблих немає.